Вакансії у організаціях будівничої галіни пропонують на дні підприємства у Гомелі. Він пройде 4 красавіка в управлінні по праці, зайнятості і соціальній обороні гарвиконкама з 10 до 12 годин. Відкрите акціонерне товариство «Гомель-Железобетон» пропонує більш за 20 вакансій. Підприємство має потребу у таких кадрах, як відділочник железобетонних виробів, формовщик, машиніст крана, маляр, тинковщик. Представники кадрової служби розтлумачать потребування і умови прийому на працю. Искальникам рекомендуется иметь при себе паспорт, документы об эдукации и працовную книжку. По некоторых специальностях есть махшимость пройти навучание. Так само жадающие смогут ознакомиться с базой вакансии, доведаться об махшимости отримать субсидию для организации предпринимательской деятельности.